буде відмирати. Це однозначно, воно не поміняється. Значить, оці витрати 390 мільйонів гривень, які віднесе держава на трансляцію проводового мовлення, якби спрямувати на придбання для соціально незахищених верств передавачів FM-мовлення, то програма, ця проблема з відсутністю програм в таких от глухих районах була б вирішена. Причому було б вирішено не тільки в межах держави, ви могли вирішити цю серйозну проблему і для того, щоб підняти наш радіозавод. Оскільки він колись випускав ці передавачі, вони мізерно коштують, вони коштують в межах 50 гривень. Ви представте, ці дискусії можна було б закупити і закрити проблему на зараз. Відновити проводове мовлення ніхто не відновить, ніхто не схоче вкладати ці кошти. Оскільки Укртелеком приватна організація, і вже ведеться мова, що і концерт скоро буде приватний. Можна я вам зустрічне запитання, ви говорите про захист національного виробника, так? А скажіть, будь ласка, проведений тендер на закупівлю адаптерів для цифрового телерадіомовлення, 800 тисяч чи навіть більше екземплярів, якась національна компанія виграла тендер? На жаль, Верховна Рада попереднього скликання не захистила інтересів концерну, і концерн, даючи заявки, щоб він природний монополіст в галузі трансляції програм. В тому числі він готовий провайдер цифрового телебачення. На жаль, нам не дали ліцензії на право займатися своєю професійною діяльністю. Все це діло відійшло до приватної структури, яка і оці ресивери замовляла, і програму заробляла, і гроші за це одержує. А концерт за це одержує 8% їхніх концертів. Тепер по питанню, значить, трансляції програми, що ми там хочемо транслювати чи не хочемо. Ми можемо транслювати тільки тоді, коли ця програма вироблена, коли програмний продукт готовий. Якщо Авраков припиняє виробляти програмні продукти, ми його транслювати не можемо, нічого транслювати. Продукт ніхто ж не припиняє, він ж транслюється онлайн, продукт є. Для того, щоб ми мали транслювати, мали можливість транслювати програмний продукт, ми повинні мати дозвіл власника цього продукту. А Авраков нам листом від 4 лютого забороняє транслювати цей продукт. Тобто ми його транслювати не можемо, це не заборонено. Ну, по питанню цифрового мовлення, теж дуже складне питання, оскільки цифрове мовлення знаходиться в приватних структурах,